Після публікації серії матеріалів про намагання начальника Попаснянської міської військової адміністрації Миколи Ханатова разом з іншими чиновниками призупинити роботу двох учбових закладів міста Попасної Луганської області і тимчасового припинення трудових відносин з вчителями, редакція «Зараз інфо» провела телефонне опитування батьків, вчителів і директорів ліцеїв, як вони бачать подальший розвиток подій та по іншим питанням. Редакція інтернет-видання газети «Зараз інфо» Нікітіна Ніна Вікторівна, так? Так. Як ви оцінюєте законність або незаконність розпорядження номер 30 начальника Попаснянської МВА Ханатова про призупинення роботи? Законності я не знавець, але то в який спосіб це було зроблено, це непорядно, нелюдяно, вважаю так. Якщо б пан Ханатов казав, що він відкритий до діалогу, але після чого? Після того, як підняли вже бучу вчителі, як уже облили нас брудом, і ми повинні були захищатися. Тому я вважаю, що з приводу законності я нічого не можу сказати, хай юристи розбираються, тим паче в воєнний час. Можливо, і треба робити оптимізацію. Можливо. Ні, а ви читали наші публікації, де ми останню публікацію, де ми в 10 питаннях, в 12 питаннях розкрили незаконність цього розпорядження. Ну, це журналістське, так, розслідування. Ну, читали? Так, переглядувала. Переглядувала, уважно не читала. Ну, як ви вважаєте, публікація редакції «Зараз інфо», на які витрачено дуже багато часу, допомогли в розголосі цієї проблеми? І в тому, що чиновники Попаснянської МВА, Ханатов і компанія дали задню і видали розпорядження номер 40. Я думаю, що так, що ви розумнички допомогли, що люди побачили незаконність, я думаю, що більше в нас є освічені батьки, вони розуміють, що це незаконно. І що хочу сказати, що надія у людей з'явилася, але ж все ж таки я дуже побоюсь, що діти почнуть ходити з закладу нашого із 24-го. Бо ви ж розумієте, що діти йшли до нашого закладу тільки задля того, щоб спілкуватися зі своїми друзями і навчатися зі своїми вчителями. Головний посил цього навчального року для нас, освітян, був – це зберегти дітей життя, психологічна підтримка і національно-патріотичне виховання дітей. То де ж ми бачимо цю національно-патріотичне виховання? Ми кожного дня на нашому Фейсбуці – там були заходи, і ми працювали з дітками, і вчителі, я сама особисто приймала в обласному семінарі з приводу національно-патріотичного. Є перемоги дітей, у нас орнамент перемоги, діти вишивали кисети для захисників, і це український конкурс, є перемоги. Конкурс Шевченка, і наші діти приймали. Тому я, коли побачила те все, що він написав, Ханатов, і я ж думаю, що це з подачі районного відділу освіти він написав. І ми всі розуміємо, що цикнули пальці. Та вважається, що і Власенка до цього причастен, раз ви так зв'язуєте з районною адміністрацією. Я думаю, що в нас його дитина навчала, він сам навчався, його дитина навчається зараз у 10 класі. Ось є урок української мови і літератури. Я присутня на цьому уроці. Закінчується урок, наступний – мова і література. Він залишається на перерві, дитинка його залишається на перерві і задає вчителю питання, а чому так пишеться, а не так? Яке є правило? Його дитина. Ви розумієте, як хлопця треба зацікавити, щоб він залишався на перерві і працювати з вчителем? То які у Власенка можуть бути до нас питання? Я це не розумію. Це єдине питання, що це предвзяте таке відношення до нашого директора. Я так розумію. Зрозуміло. А як ви вважаєте, питання третє, чи вважаєте, що ваша проблема, що ми тут обговорюємо, вирішена, і вас в подальшому не будуть смикати припиненням трудових відносин і видавати в подальшому протизаконні такі розпорядження і поплюжити вашу честь і гідність? Я маю надію, але не дуже вірю. Я розумію, що преса має велике значення і розголос. Але, можливо, знайдуться люди, які їх прикриють. Ну, тоді можливо, вони так впевнено себе ведуть і такі справи роблять, якщо це так розуміти, це правда, все, що там пишуть про них, то я думаю, що хтось їм дозволяє це робити. Четверте питання. Чи вважаєте, що всі
що всі причетні чиновники, які видали незаконне розпорядження, повинні бути покарані. У мене є одна людина, як казала, в одному племені є такий звичай. Коли людина помилила, щось недобре зробила, то її ставлять у круг і кажуть про неї всі добрі діла. І тоді вона розуміє, що вона скоїла. Але ж життя наше таке суворе зараз. Я не знаю, яке з приводу суворого покарання, але ж якісь санкції повинні бути, якщо це вони справді такого накоїли там. А що ви готові зробити, щоб покарати чиновників, готувавших і підписавших розпорядження номер 30? Написати колективну скаргу до різних органів, звернутися особисто або колективно до суду, звернутися особистими скаргами до надії чиновників? Ми ж звернулися вже і до нашої районної адміністрації. Ні. Ви звернули, що призупинили, так сказати, обратили внимание на розпорядження. І вийшло розпорядження номер 41 про розпорядження номер 30. Але його завжди можна відмінити. Давайте реально дивитися на це питання. От за те, що було видано це незаконне розпорядження, а воно було незаконне за ознаками, що воно не було оприлюднено на сайті. Розумієте? Тобто розпорядження номер 41 Ханатов публікує на сайті про призупинення розпорядження номер 30, яке зачепило ваші трудові відносини, яке не публікувалось номер 30. Понимаєте? А 41-й він публікує після нашої публікації. Так, я зрозуміла. Що вже з цього, тільки по цьому пункту в суді можна виграти, що це розпорядження незаконне. А другий пункт, він посилається у своєму розпорядженні номер 30 на статтю 13 закону там про цей військовий час, там, що можна призупиняти трудові відносини. Але в вашому випадку це не стосується, і тому застування цієї статті незаконне. Уже два пункти железобетонних, якими це розпорядження можна вважати незаконним. Я що вам хочу сказати? І мало того, у нього було 10 днів виправити цю помилку, навіть більше днів, 12 днів виправити всю помилку, а він видає таке безглузде розпорядження номер 41, яке вас підвішує в воздухі, і вас далі можна смикати розпорядженням номер 30. Так, дуже прикро, що цей такий конфлікт, такий розголос має, дуже прикро, що нас вчителів, які мають вчити дітей, і направляти свою енергію саме на це, втягли в такий брудний, неконструктивний, непродуктивний конфлікт. Ну, а особисто ви готові продовжати боротьбу, писати скарги і так далі, щоб стосовно професійної, як сказати, професійної гідності або приналежності Ханатова і інших чиновників, щоб зробили кадрові висновки? Щоб їх прибрали, так? Може, ні, ну зробили, ми, хоч прибрали, хоч не прибрали, я не знаю, це буде вирішувати вище керівництво. Ну, а з вашої сторони... Вирішувати. То, щоб боротьбу ми будемо продовжити, в який спосіб ми ще будемо думати колектив. Ми написали спростування, нам це дуже неприємно було все це. А саме дуже цікава відповідь на ваше спростування, яке ми опублікували, ви ж... Його відповідь теж читали, ми її теж опублікували, його відповідь на ваше спостереження. Він опять знущається і навіть не вибачається перед вами. Ну що ж зробиш, таке виховання в них, бачите. Мама не може перед вчителями вибачитися. Зрозуміло, дякую. Ну і останнє питання. Як ви оцінюєте роботу редакції зараз «Інфо»? Чи не вважаєте її жовтою пресою? І що б хотіли побажати в редакції? Маємо на увазі. Редакції саме. Як ви оцінюєте роботу? Все-таки, і не вважайте її жовтою пресою. Сміливо публікуєте все це, не боїтеся, але ж не всі так будуть. Я не вважаю. Тільки думаю, що деякі ваші там люди, які висловлюються у відео, повинні трохи підбирати слова. Я думаю, що все-таки етикет якийсь мовний повинен бути. Наприклад. Трошки. Ну, останній рік такі слова. Яке відео? Яке останнє відео? Все повинно бути коректно. Яке саме відео? Стосовно... Пригеба,
Григорій Погибов. Так, вибачте, це не член нашої редакції, це є блогер. Ага. Ми тільки виставили це відео, не більше. Ну, і він відношення не має. Тоді питань, тоді я бажаю вам, дякую і бажаю. Але ми виставляємо любу думку тому блогерів. Блогерів це блогерам, ну там друге, це не є журналістські стандарти. У блогерів там окреме, так сказати, питання з ними. Але ну, ми даємо свободу слова для всіх. Або у нас буде, або у нас буде корупція і загнивати держава. Дуже активні люди. Там уже не так висловлюються. Коли були батьківські збори загальні, коли перше це розпорядження було, бо наші батьки, взагалі наші випускники, більшість, вони просто плакали, а деякі навзрив ридали. Є сина, як це плачуть ці люди, ти сприймали так. А коли з'явилася надія, якщо ви там... Алло. Добрий день, ми прервали вашу бесіду. Вибачте, технічні причини прервалися. Дякую вам за відповіді. Ну, якби досить, що все з'ясували. Хочу запитати ви і мою... Моє інтерв'ю зі мною будете публікувати? Я вас запитала на початку, ви мені не відповіли. Так, будемо все публікувати. Ну, знаєте, якщо беруть інтерв'ю у такої людини, то треба ж хоч трошки питання зараніше було сказати. Зрозумієте, я тільки здалеко, ви так воно як накрили. То я приймаюся, що я сказала. Я ж не просто, я хотіла послухати, що це буде. Послухайте, ми представились моменту того, как, щоб ви знали і так далі. Так. Тобто з юридичної точки зрения, якщо журналісти вам представляються, хто і яке видання, це дає юридичні підстави для публікації телефонних розмов. Мені більше б хотілося сказати своє все, що я думаю, але ж ваші питання ми націлювали на інше. Бо теж наболіло і хотілося сказати, що мені ж хотілося сказати, що вони ж втратять кількість дітей велику таким своїм синком. Що діти, які обрали це навчання заради своїх друзів і вчителів, вони ж їдуть у ті школи, де навчаються в тих містах, де мешкають. І розуміємо, що на час деокупації, як вони планують, буде відкриття наших шкіл, це будуть інші діти. А це будуть діти наших випускників, які будуть пам'ятати, як з ними вчинили, і своїх дітей у громаду не приведуть. І це такий дуже сумнівний прогноз. Громада без майбутнього. Бо саме діти зараз нас націлюють. Це наше майбутнє. Саме їх треба берегти. Оце так мені хочеться. Ну, я розумію, вони ж це на себе відчувають. Вони як непівнолітні не можуть. Ну, можуть, не можуть. Це таке питання, але ну, юридичної правоздібності. Ну, тут... Так, я не юрист, я не можу сказати, у нас якби півнолітні можуть втручатися в юридичні питання, але ну, з учетом того, якщо б це питання було на місці, ну воно б і не виникло на місці. Діти б теж могли. Ви бачите, що люди не дуже активні. Не тільки флешмобом, а ще якимись діями виказати теж свою, так сказати, мені не подобається, як Акімов там все пише і пише, то він розуміє, то не розуміє, то він мовчить, тому що більше, ніж всі розуміє. І для нього, як він казав, це емоції окремих посадових осіб, порушених конфліктом, які не потребують уваги державного масштабу. Для нього так. А 400 учнів, їх батьків з 200 освітніх закладів, велика проблема з двох освітніх закладів. А хто такий Акімов? Та він там, не знаю, пенсіонер вже робить свої висновки. А, в Фейсбуці пише. Так, да. Угу. А 40 педагогів, для них це трагедія духовна і біль. Тому що самовіддана праця педагогів з багаторічним досвідом просто знецінена. Знецінена. Ну, добре, що є учні батьки, які підтримують і навіть не віритись. Ось просто закрили під зад коленом і йдіть. А люди, які працювали під час тривог, під час блекауту і вранку, і ввечері вчителі працювали з тими, хто не міг виходити. Їм навіть подякувати не сказали, доброго слова не сказали і так випустити. Я розумію, кожен заклад нашого міста має славну історію, традиції, надбання і досягнення. Кожен вчитель міста заслуговує на подяку за свою напружену працю під час таких тривог і такого часу складного. Ну, а як бачимо, наша місцева влада так не вважає.
замість подяки наш колектив облили брудом і втягли у такі. Ні, ну вважають, якщо б вони хоча б діяли на законних підставах, але ж вони з порушенням закону це вирішили зробити. Ось в чому справа. Треба розбиратися, ми дуже розуміємо. Ну, у нас на першому в суспільстві, взаємовідносини в суспільстві ґрунтуються на Конституції і законах. Ми можемо емоціонально, кожний, от ви зі мною спілкуєтесь, у кожного своє бачення на те чи інше питання. Але є закон. І от згідно, мало що ви хочете, мало що я хочу, але є закон. І от закон має наше спірне питання вирішувати. А якщо це не протизаконно, ну тоді суспільство, це руйнація суспільства. Це подальше діє, це суд. Це вже руйнація суспільства, а в умовах війни це диверсія. Я вважаю, що не виконано, порушувати закон – це диверсія. На нашу особисту думку. Добре, дякую вам за підтримку. Бажаємо вам енергії, наснаги. Спасибо. І подальше дякую. Так тримати, підтримувати справедливі рішення. Дякуємо. Все, до побачення. Алло, доброго дня. Чути мене? Алло. Алло, алло. Чути, ні? Гарно чути. У нас не слышно, не слышно. Слышно, ні? Так, зараз чути, ага. Журналіст Володимир Хапчук, інтернет-видання «Зараз інфо». Бунга Оксана Олександрівна, вчителька якого лицею, номер 25. А до вас буде 6 питань, будь ласка, по хвилинки, можете відповісти? Я перепрошую, чи можна з вами зв'язатися трошечки пізніше, бо мені зараз трохи незручно розмовляти. А коли пізніше? Ну, десь через годину, можливо. Гаразд. Через годину в будь-який час, але зараз трошки... Алло. Алло. Доброго дня. Доброго. Журналіст Володимир Хапчук, інтернет-видання «Зараз інфо». Удобно вам розмовляти? Та я так, якби, обідаю. Ну, так. Трошки можна запитати. Ну, запитайте. Олександр Володимирович Кучерін, ви вчитель якої школи, ліцею? Качурін. Качурін Олександр Володимирович. Так, 25-й ліцей. 25-й ліцей. Ну, декілька питань. Можна коротко. Питання номер один. Як ви оцінюєте законність або незаконність розпорядження номер 30 начальника Попаснянського МВА Ханатова про призупинення роботи ліцеїв і трудових відносин з вчителями? Та як, я не юрист. Я не дуже в цьому розуміюся, але ж я вважаю, що потрібно спочатку це оприлюднити, а потім вже призупинювати. Тому що ніхто нічого не знав, а так зненацька це неправильно. Тобто відміняють розпорядження, яке оприлюднене, розпорядженням номер 41, яке оприлюднене, відміняють розпорядження номер 30, яке не оприлюднене, так? Угу. Ви маєте на увазі. Тобто, незаконне розпорядження, яке не оприлюднене. Ні, ну з самого початку було розпорядження перше. Mm-hmm. Про закриття. Про нього ніхто не знав. А ви читали всі наші публікації? На сайті, читав. Відео. Як ви вважаєте, читав. Чи публікації редакції «Зараз інфо», на які витрачено дуже багато часу, допомогли в розголосі цієї проблеми? І в тому, що чиновники Попаснянського МВА Ханатова і компанія дали задню. І видали у це розпорядження номер 41 про призупинення розпорядження номер 30. Так, так. Так. Не в курсі. Тобто вплив був, так, на вашу думку? Був. Публікацій. Обов'язково. Далі. Чи вважаєте, що ваша проблема, що ми тут обговорюємо, вирішена? Ну, я проблема вчителя. І вас в подальшому не будуть смикати припиненням трудових відносин і видавати в подальшому протизаконні розпорядження і поплюжувати вашу честь і гідність? Ну, думаю, що так. Якщо це вже публічно, то, мабуть, ж не будуть вже так вони самовільно робити. Зрозуміло. Чи вважаєте ви, що причетні чиновники, які видали незаконне розпорядження, повинні бути покарані?
Ні, я не Бог і не суддя. Якби. Ну. Ну, якщо ви, як вчитель на своїй посаді, щось незаконне робите, ви повинні покарані бути, чи як? Ну, так. Так. А ті чиновники, які по відношенні не тільки до вас особисто, але й до інших вчителів, а також, ну, це і стосувалося певної кількості, великої кількості учнів і їх батьків, видали от таке розпорядження. Вони повинні бути покарані? Мабуть, якась відповідальність потрібна буде. Зрозуміло. А що ви готові зробити, щоб покарати чиновників, готувавших і підписавших розпорядження номер 30? Написати колективну скаргу до різних органів, звернутися до суду, звернутися з особистими скаргами на дії чиновників? Ні, ми там всі разом робили все, що можна, і писали багато всього. Колективне звернення писав, там все... Ні, то ж ви зробили, а щоб покарати, щоб в подальшому стосовно вас не було у чиновників, от вас як громадянина України, бажань у чиновників стосовно вас та інших громадян робити незаконні дії. Не знаю. Як кажуть, буває, люди помиляються, теж треба дати, як би. Не так страшно. Ну, це ваша думка. Йдемо далі. Так. Як ви оцінюєте роботу редакції зараз «Інфо»? Чи не вважаєте її жовтою пресою, щоб, і щоб хотіли поважати редакцію? Так. Вважаю, що спасибо, що це не жовта преса, дійсно. І, ну, що вам поважаю? Як кажуть, тримайте таку ж, як кажуть, позицію, і будьте завжди відкритими і чесними, що ще поважати. Головне для нас це свобода, гідність, так що ті принципи повинні бути. Дякуємо за відповіді. Всього вам доброго. І вам всього. Алло? Алло, доброго дня. Добрий день. Журналіст Володимир Хапчук, інтернет-видання газети «Зараз Інфо». Зручно вам розмовляти? Так, так, я чула, ви з чоловіком щойно розмовляли. О, гаразд, хотіли б до вас питання задати. Ті ж ну, як ви оцінюєте, законність або незаконність розпорядження номер 30 начальника Попаснянської МВА Ханатова про призупинення роботи ліцеїв і трудових відносин з вчителями? Я вважаю, що це незаконно. Ми, в принципі, колективно потім писали як опровірження і там надавали спростування. Да, так, спростування. Надавали саме спростування стосовно вимог або критеріїв, на основі яких вони закривали наш ліцей. Дякуємо. Друге питання. Як ви вважаєте, чи публікації редакції «Зараз Інфо», на які витрачено дуже багато часу, допомогли в розголосі цієї проблеми і в тому, що чиновники Попаснянської МВА «Ханатова» компанія дали задню і видали розпорядження номер 41 про призупинення розпорядження номер 30? Я вважаю так, що доклали зусиль, щоб це розпорядження призупинено було. Третє питання. Чи вважаєте, що ваша проблема, що ми тут обговорюємо, вирішена, і вас подальшому не будуть смикати припиненням трудових відносин і видавати в подальшому протизаконні розпорядження і поплюжити вашу честь і гідність? Та ну, на 100%, напевно, ні. Чи вважаєте ви, що причетні чиновники, які видали незаконне розпорядження, повинні бути покарані? Ну, як так, покарані, просто може так, знаєте, таким словом прям я не хотіла називати, просто якось компромісне рішення, щоб вони прислуховувались до мешканців громади, до вчителів, до батьків, до учнів і вважали їх думку. Тобто, ну, просто на самого початку, коли був слух лише, що нашу школу закривають, наша ж адміністрація зверталася до керівництва вищого,
А як зазначало, що він очільник, голова військової адміністрації, тому може приймати самостійне рішення. Тобто ось саме ця ситуація показала, що навіть у воєнний час все одно очільник військової адміністрації має прислуховуватись до мешканців громади. До думки колективу. Як то вирішує, наприклад, сесія? Там же ж колективне рішення приймається, там хоч якісь спори виникають, а тут навіть не зробили, так сказати, тройственне, якісь трійки або п'ятірки, щоб приймалися рішення колегіально, а не особисто одним махом голови військової адміністрації. Ну, наша окрема, як сказати, ремарка, ви хочете їх пожаліти. Ну, ладно. Ну, знаєте як, я все одно завжди по житті більш такий м'який чоловік, тому, ну, це моє личне мнение, розумієте? Ну, гаразд. Чи готові ви зробити, щоб покарати цих чиновників? Що ви готові зробити, щоб покарати цих чиновників, готувавших і підписавших розпорядження номер 30? Ну, знаєте, як, ну, да, я вважаю, що колектив і кожен член колективу і учні, і батьки до цього додали зусиль і, ну... Ну, то додали, щоб це призупинено, а щоб покарати за незаконне розпорядження, щоб у подальшому у чиновників не було бажання, або вони 10 разів перевіряли законність, незаконність своїх, так сказати, дій. Ну, знаєте, я ж просто думала, що таке слово покарання, я, ну... Ну, вважаю себе віруючою людиною і, ну, і завжди в своєму житті таку думку маю, що, ну, покарав, я ніколи не караю своїх дітей в родині. Ні, ну, дітей то одне окремо, але ми всі посадові особи, ну, хтось із нас посадові особи і так інше, і є, так сказати, певні трудові відносини, де є певні, знаєте, заходи заохочення може... і покарання, від, а покарання від там догани до звільнення з роботи і таке інше, і кримінальної справи. Ну, знаєте, стосовно покарання, це, напевно, суд вирішує. Ну, я не можу так... Це зрозуміло. Як ви оцінюєте роботу редакції зараз інфо? Чи не вважаєте її жовтою пресою? Що б хотіли побажати редакції? А може та аудиторії певні? Я бажаю вам... Ну, здоров'я, по-перше, бажаю, ну, натхнення такого і бажаю, щоб у вас були сили і далі захищати людей, ну, ті, які опинились в такому скрутному становищі, як наш ліцей. Ну, ви ж розумієте, що преса не може витягувати горящі углі за все суспільство одночасно. І громадяни повинні теж прикладати зусиль, щоб ці вугілля витягати. А в даному випадку стосовно чиновників, горящі вугілля. Ну, знаєте, як кожен має виконувати свої обов'язки, вам чесно скажу. Я після цієї ситуації сама була як вижатий лимон, правда. Ну, це мене призвело до, ну, такої депресії. Тому я гадаю, може, просто чиновникам треба задумуватися, щоб вони виконували свої прямі обов'язки. Тобто, якщо мій обов'язок вчитель, я маю навчати дітей, а не ставити на місце чиновника. А ми 3 тижні готували, 3 тижні готували ці публікації. 3 тижні були в цій темі, і от бачите, і досі в темі. Хтось там відпочиває вже з вчителів, а ми досі працюємо на ваш інтерес, на наш суспільний інтерес. Якщо я можу чимось вам особисто допомогти, то я не проти. Ні, я проти, ну, я просто вам акценти розставляю. Дякуємо за пропозицію. Здоров'я, гарного дня, гарного настрою. Навзаєм. Щоб все було гаразд. Дякую, навзаєм. Інтернет-видання газети «Зараз інфо». Тетяна Валерівна Лазарєва, да? Так. Вчителька якого ліцею Попасної? 25-го. 25-го. До вас тут на 5 хвилин 10 питань. Можна спитати? Ну, можна. Питання перше. Як ви
оцінюєте законність або незаконність розпорядження номер 30 начальника Попаснянської міської військової адміністрації Ханатова про призупинення роботи ліцеїв і трудових відносин з вчителями? Ну, з юридичної точки зору я не знаю, як воно так, а з людської, то це не дуже. Не дуже. Угу. Зрозуміло. Далі. Як ви вважаєте, ви були знайомі з публікаціями зараз інфо стосовно цих питань? Так. Як ви вважаєте, ці публікації редакції зараз інфо, на які витрачено дуже багато часу, допомогли в розголосі цієї проблеми? І в тому, ну, що чиновники Попаснянської МВ дали задньою, так сказати? Та ні, я думаю, що трошки з місця щось питання, можливо, і зрушиться. Тому що розголос, він потрібен. Угу. Якщо б не було, невідомо, як би це було б далі. Зрозуміло. Чи вважаєте, що ваша проблема, що ми тут обговорюємо, вирішена, і вас подальшому не будуть смикати припиненням трудових відносин і видавати в подальшому противозаконні розпорядження? І поплюжити вашу честь і гідність? Сподіваємося, так, тому що, ну... Я ж кажу, що багато питань до цього розпорядження. Просто викинути людей на вулицю 1 червня якось було трошки незрозуміло. Чи вважаєте ви, що причетні чиновники, які готовили і видали, підписали це незаконне розпорядження, повинні бути покарані? Згідно закону? Ну, то я ж, знову таки, юридично я не можу такого сказати. Якщо... Як воно по закону, не знаю, не можу сказати. Якісь рішення повинні бути. Що ви готові зробити, щоб чиновники понесли відповідальність, були покарані, які готували і підписували розпорядження номер 30? Ну, тут я теж не знаю, разом ми сила, разом з колективом. Написати колективну скаргу до різних органів, або звернутися особисто чи колективно до суду, звернутися з особистими скаргами на дії чиновників до різних інстанцій і таке інше. Ну, ми вже спростування сформулювали вже, це ми тут теж своє зіграло якусь роль, теж таки. Так принижувати наш колектив трошечки було якось, знов таки, некоректно. Тому простування ми ж всі свої доводи ми висловили. Питання 6. Як ви оцінюєте роботу редакції зараз інфо? Чи не вважаєте її жовтою пресою? Та ні, думаю, ні. Ну і що б ви хотіли побажати редакції, суспільству та... Ну, бути такими ж активними. Може, чиновників Попаснянської ОВА. Бути небайдужими до справ нашої громади і, ну, всіх. Я не знаю, ви звідкіля взагалі? Ми взагалі з Луганської області. Зараз ми ж всі роз'їхали, хто куди. Ага. Ні, ну я маю на увазі, що Луганська область так. Да. Тому що раніше я не чула такої. Зрозуміло. Ну, ми працювали більш там в Сєвєродонецьку-Лисичанському, але Запопас написали трохи іноді. Так. Гаразд, бажаємо вам перемоги, миру і злагоди. За вашими публікаціями слідкуємо. Ну, перечитайте уважно ці 12 питань, які ми розкрили. Ще стосовно, де ми розкрили і проаналізували, це законність або незаконність цього розпорядження номер 3. Ми працювали там дуже гарно, так. Ну, бачите, дуже багато часу. Навіть по нашому зверненню. Ну, зверніть увагу на последні абзаци в этом тексті. Всього доброго, бажаємо вам гарного настрою. Ага, все, гарного дня вам теж. Алло. Алло, доброго дня. Добрий день. Журналіст Володимир Хапчук, інтернет-видання газети «Зараз інфо». Зручно розмовляти? Зручно. Олександр Олександрович Ткаченко. А який ліцей ви вчитель? В якому ліцеї? 24-й. В 24-му. Ну, у нас до вас від редакції декілька питань можна, да, побалакати?
Задавайте. Питання перше. Як ви оцінюєте законність або незаконність розпорядження номер 30 начальника Попаснянського МВА Ханатова про призупинення роботи ліцеїв і трудових відносин з вчителями? Ну, я в законах не розумію дуже сильно, я в них не розбираюся. Так що я не можу сказати, законно це чи незаконно під час воєнного стану. Я не можу. А ви наші публікації читали на зараз інфо? На жаль, ні. Я Фейсбуком дуже мало. Та ні, не в Фейсбуці, є сайт зараз інфо. Ми випустили стосовно вашої проблематики три матеріали. Вначале колективне звернення вчителів, потім батьків. Я бачив. Колективне, як там, ответ Ханатова на заперечення вчителів, да, а потім аналітику із 12 питань стосовно цього розпорядження. Ні, аналітику я не бачив. Я бачив тільки розпорядження, там деякі моменти я бачив, які ви викладали. Зрозуміло, тобто щось ви читали. Ну тоді питання, як ви вважаєте, чи публікації редакції «Зараз інфо», на які витрачено дуже багато часу, допомогли в розголосі цієї проблеми, в тому, що чиновники Попаснянського МВА, Ханатов і компанія дали задню і видали розпорядження номер 41? Я думаю, що так. Ага. Питання 3. Чи вважаєте, що ваша проблема, що ми тут обговорюємо, вирішена, і вас подальшому не будуть смикати припиненням трудових відносин і віддавати в подальшому про незаконні розпорядження і поплюжити вашу честь і гідність? Про це я не можу сказати. Я не знаю, що вони там думають, тому що зараз самі знаєте, що час воєнний і може бути все, що завгодно. Час воєнний, ну тоді ознайомтесь з повноваженнями військових адміністрацій і начальника військових адміністрацій. Вони там вони не всесильні і вони не боги, вони обмежені певними правами, а головне обов'язками – виконувати законодавство і Конституцію України. Так, це всі повинні дотримуватись. Ось. Далі, витікає інше питання. Чи вважаєте ви, що причетні чиновники, які видали незаконне розпорядження, повинні бути покарані? Ну, я ж кажу вам, я в законах не дуже сильно розбираюсь, я не знаю, повинні бути покарані вони чи ні. Якщо б я розбирався в законах, я б вам відповів би на це запитання, а так я в них не сильно. Зрозуміло. Що ви готові зробити, щоб покарати цих чиновників, готувавших і підписавших розпорядження номер 30? Написати колективну скаргу до різних органів? Звернутися... Колективну ми ж писали, я не знаю, ні, що ми там... Тож, ви добились призупинення, але зараз ці чиновники випустили непонятне розпорядження, і щоб певні начальники зверху або органи розібрались з цим питанням. А від вас, щоб ви або ви зупиняєте цей процес, і вас приходять інші на зміну чиновники, і теж вашу честь, гідність гноблять, або ви щось робите сьогодні і зараз стосовно цієї події, стосовно цих чиновників, які робили певні нехороші дії стосовно вас. Ні, ну то зрозуміло. Ну я навіть не знаю, що потрібно робити для того, щоб їх обирати. Тому ми даємо питання, чи готові писати колективні або особисті скарги до органів, звернутись до суду, звернутись з особистими скаргами на дії чиновників. Готові чи ні? Ну, знаєте, я завжди готовий, але зараз я знаходжусь в іншому регіоні. Якщо школу закриють, то якби буду вже тут вже своє майбутнє, як кажуть, зрозуміло, влаштовувати. Ну і питання 6. Як ви оцінюєте роботу редакції «Зараз інфо»? Чи не вважаєте її жовтою пресою? Що б ви хотіли побажати редакції? Редакції всього найкращого. Редакція молодці, виконують свою справу на всі 100%. А стосовно оцінки роботи редакції? Ну, на яку оцінку? Я думаю, що балів 12, якщо брати таку школьну. Школьну, по 12 бальних оцінки. Ну, 12 не вважаєте її жовтою пресою, як деякі чиновники?
Я не вважаю, якщо її читають, якщо нею користуються і її публікують, то я думаю, що це не може бути жовтою пресою. Жовта преса пише неправда. Тут була. Ну і тоді питання за рамками цього опросу. Ви знакомі, що таке журналістські стандарти і журналістська етика? Ні. Тим я не став ні разу не стикався. Я зрозумів. Тоді не буде іншого питання. Дякуємо за відповіді. Всього вам гарного, гарного настрою, і щоб все було гаразд. Дякую, до побачення. До побачення. Алло. Алло, доброго дня. Доброго. Журналіст Володимир Хапчук, інтернет, ага. Редакція газети «Зараз інфо». Зручно, ага, розмовляти. Ні, зараз незручно, оскільки я приїхала на базар, а ви щойно говорили з моїм чоловіком. Що я можу вам додати до сказаного? Ні, нам треба ваша відповідь, а не з чоловіком. Ага. Ну, я зараз на базарі, вибачте, я 5 не можу хвилин. Зараз. Якщо, давайте швиденько. 5 хвилин, швиденько можете швидко відповідати, ми задаємо питання, ага. Ви відповідаєте. Добре, ви добре. В якому ліцеї вчителька? 24-му. Так, гаразд. Питання. Як ви оцінюєте законність або незаконність розпорядження номер 30 начальника Повеснянського МВА? Незаконно. Є, звичайно. Питання номер 2. Як ви вважаєте, чи публікації редакції «Зараз інфо», на які витрачено дуже багато часу, допомогли в розгласі цієї проблеми? Так, звичайно, допомогли, бо ми залишилися принаймні на деякий час і відстояли свій навчальний заклад. Ну, на простяк випадок нам сказали, що ми це зробили. До якого часу, не можу сказати. Питання 3. Чи вважаєте, що ваша проблема, що ми тут обговорюємо, вирішена? І вас подальшому не будуть слухати? Ні, не вирішена. Остаточно вона не вирішена, тому що, як я читала, тимчасово припинене розпорядження. Що значить тимчасово? О, правильно читали. Питання так, номер 4. Уважно. Чи вважаєте ви, що причетні чиновники, які видали незаконне розпорядження, повинні бути покарані? Звичайно, 100%. Питання 5. Що ви готові зробити, щоб покарати чиновників, готувавших і підписавших розпорядження номер 30? Написати колективну скаргу до різних органів, звернути до суду? Ми писали колективну скаргу. То ж ви писали, щоб це розпорядження, а це щоб наказати за чиновників. Готова йти з тими законними методами і способами. Ага. Але я знаю, я вже наступала на ці граблі. Дякую. Я здравствую, самий гуманний суд в мірі. І наступне. Пам'ятаєте кіно? Да. Ні, ну я не згоден, це ж кіно, а реальне життя, воно зовсім трошки пить. І питання інше. Як ви оцінюєте роботу редакції «Зараз інфо», чи не вважаєте її жовтою пресою? Ні, не вважаю. До речі, я мало знайома з вашою пресою. В останній час тільки почала читати, коли почався розголос. Не вважаю. Якщо у вас є достовірні факти, які ви оприлюднюєте, тим паче, що ви виставляєте все це, підписуєте, підкреслюєте червоною лінією, я це все читаю. Я думаю, що ви ж це десь із джерел достовірних берете цю інформацію. Тому я не вважаю, що це... жовта преса. Ні, ну ми ж то, що ми факти, ні. Якщо так, б на ті факти, які ми виклали, ніхто ще не питався навіть по телефону оспорити, не то, що в суді. Ну, то ж, бачите як. Мені шкода, що керують нами деякі особи. Зверніть увагу на інші ЗМІ. ЗМІ Луганської області і вашої громади. Зверніть увагу. Ми не коментуємо. Угу. Що б ви хотіли побажати редакції? Редакції процвітання, перемоги миру і більше висвітлювати ось цей негатив, який є в нашій громаді Попаснянській, і не тільки в Попаснянській, в Середонецькій суспільстві, так, який є негатив, і боротися якомога більше із корупцією, із такими можновладцями, як у нас Ханатов, такі, як у нас Власенко. Чесно кажучи, в нашому регіоні є хаб такий, який називається «За нове життя». І так от там Ольга Філенко є така громадянка із Рубіжного. Вона просить, щоб лайки ставили Власенка, тому що його по Фейсбуку так
извините за такое слово, поносят несправедливо. Он такой классный пацан. Ну, думаю, це класний пацан, мабуть, тому що вона з ним сфотографувалася. А вони ж теж, ми як той хаб, оскільки той хаб, оце б якби ви ще за оце десь написали. Якщо ви а за... ви тут проживаєте в Тернополі? Так. Ні, ну я просто знаю той хаб, ми за той хаб писали. І писали як зразковий хаб. Один із зразкових. Ну, зразковий? Ні, ну то, що ми бачили. Ми ж не, всього не бачили. Ну, порівняння з іншими. Отримують гуманітарну, а то, що там гуманітарну допомогу отримують від Бойка Юрія, угу. То нічого. А то, що там спілкуються російською мовою, то нічого. Там приїжджає депутат цього Бойка і питання задає. А на якому язикі з вами общатися? В смислі, на якій мові зі мною спілкуватися? Українською? Бо я знаю. Мені все одно на якому... Ну, я можу на русском, розумієте? Згідно Конституції можна говорити на русском язикі. Згідно. Ну, тут не, ми, ні, вручається... вибачте, не в громадських місцях. Не в громадських, і тим паче в такому заведенні, звіньте. Ну, я не захищаю, я вам просто тема, це не тема нашого зараз обговорення. Так, добре. Перемоги вам, мира і злагоди. Дякую. Дякую і вам. Всього найкращого. Будьте здорові, бережіть себе. Всього будемо добра. Чекати на ваші нові пости і будемо їх бережіть читати. Ось цього, що ми розмовляємо, теж щось буде. Можливо. Всього доброго. Добре. Ага, на все добре. Папа. Інтернет-видання газети «Зараз інфо». Зручно алло. Розмовляти. Алло. Да, я вас слухаю. Катерина Ігорівна Богданова? Так. А вчителька якого ліцею? 24-го. У нас до вас декілька, 6 питань. Будь ласка, відповісти можете? Можу. Перше питання. Як ви оцінюєте законність або незаконність розпорядження номер 30 начальника Попаснянської МВА міської військової адміністрації Ханатова про призупинення роботи ліцею і трудових відносин з вчителями? Ну, я думаю, я вважаю, що це незаконно. Mm-hmm. Бо не вказані зовсім причини, чому саме наш ліцей, чому серед всіх інших там не сказано. І навіть якщо десь колись він казав, чому 25-й ліцей, то за 24-й ліцей він зовсім не згадав. Угу. Я думаю, що нема причин саме наш ліцей закривати. Зрозуміло. А ви читали публікації зараз інфо стосовно цього питання? Ну, я напевно читала, ну все читаю, що виходить. Ну, відео там, публікації дивились. Дивилася, так. Як ви вважаєте, ці публікації редакції «Зараз інфо», на які витрачено дуже багато часу, допомогли в розголосі цієї проблеми? Ну, звичайно, звичайно. Допомогли, звичайно, і призупинили зараз діючого розпорядження. Угу. Чи вважаєте, що ваша проблема, що ми тут обговорюємо, вирішена, і вас подальшому не будуть смикати припиненням трудових відносин та іншим, і видавати подальшому протизаконні розпорядження, поплюжити вашу честь і гідність? Я вважаю, що остаточно не вирішено. Воно і чогось я так боюся, що до 1 вересня, і чогось у мене немає надії. Чи ми розпочнемо працювати 1 вересня, чи ні? Бо там якось так припинено до особового розпорядження, ну, щось таке. Чи ви вважаєте, що причетні чиновники, які видали незаконне розпорядження і готовили це незаконне розпорядження, повинні бути покарані? Ну... покарані, ну, згідно трудового законодавства має. Ну, згідно, так. Я думаю так, що кожен повинен відповідати за свої дії і за прийняття своїх рішень. І що ви готові тоді зробити, щоб покарати цих чиновників, готувавших і підписавших розпорядження номер 30? Ну, я не можу. Написати колективну Давай. Скаргу до різних органів, звернутися угу. особисто або колективно до суду, звернутися з особистими скаргами на дії чиновників, ну, до різних інстанцій. Ну,
Ну, і так, як ми писали колективну скаргу, я так думаю, що готові написати колективну скаргу. Я так думаю, що колектив готовий буде. Як ви оцінюєте роботу редакції «Зараз інфо»? Чи не вважаєте її жовтою пресою? Я ні, бо все висвітлюється, ну, так, як воно є в дійсності. Що б ви хотіли побажати редакції? Подальших успіхів. Дякуємо за відповіді, миру вам і злагоди. Дякуємо вам також, навзаєм, до побачення. До побачення. Інтернет-видання газети «Зараз інфо». Марина Сергіївна Новікова. Так. А вчителька якого ліцею Попасного? 24. 24. 5 хвилин можна ваших потратити. Так. Питання є до вас. Питання перше. Як ви оцінюєте законність або незаконність розпорядження номер 30 начальника Попаснянської МВА Ханатова про призупинення роботи ліцеїв і трудових відносин з вчителями? Ну, отрицательно. Зрозуміло. Ні, ну це ваша думка. Ми ж не можемо її формувати ну, за вас. Так. Як ви вважаєте, чи ви знайомі з публікаціями редакції «Зараз інфо» стосовно цього питання? Дійсно. Як ви вважаєте, чи публікації редакції «Зараз інфо», на які витрачено дуже багато часу, допомогли в розголосі цієї проблеми і в тому, що чиновники Попаснянської МВА, Ханатова і компанія дали задню? Ні, допомогли. Третє питання. Чи вважаєте, що ваша проблема, що ми тут обговорюємо, вирішена, і вас подальшому не будуть смикати припиненням трудових відносин і видавати в подальшому протизаконні розпорядження і поплюжити вашу честь і гідність? Ну, скажу так, що 50 на 50. Не впевнені 100%, що воно так і залишиться. Якщо вони не змінять цього рішення, це добре. А це ж може бути. 100% не можемо сказати, що впевнені в цьому. Зрозуміло. Питання. Чи вважаєте ви, що причетні чиновники, які видали незаконне розпорядження, повинні бути покарані згідно законодавства? Ну, понести відповідальність. Я вважаю, що якщо це було незаконно по всім статтям, які там ми надавали в зверненнях, да, то ну, дійсно воно повинно так і бути. Тобто ми ж захищаємо себе і свої права відстоюємо. Ну, тому все повинно бути по закону. Зрозуміло. Щоб щось коїлось, це наша ремарка. Щоб в цьому нашому мирі пространстві щось коїлось, треба штовхати ситуацію. Чи готові ви зробити, щоб покарати чиновників, готувавших і підписавших розпорядження номер 30? Що ви готові зробити? Ну, це таке питання. Ну, написати колективну скаргу до різних органів, звернутися до суду. Ми з колективом так, ми так і будемо. Ні, звернутися з особистими скаргами, Надія. То ви зробили, щоб це розпорядження припинилось. А це ми питаємо, готові чи діяти далі, щоб покарати цих чиновників? Щоб на випередження інші, які прийдуть наступні чиновники, там вони міняються будуть, ми не знаємо як. Але вони будуть мінятися, життя таке. І от щоб бажання не було, у вас буде гарний приклад в громаді. Ми питаємо, готові ви діяти далі, чи ні? Чи будете? Ні, ну мовчати ми не будемо, будемо так далі всі разом відстоювати свої права. Ну як? Чому не може бути? Дякую. Як ви оцінюєте роботу редакції «Зараз інфо»? Чи вважаєте її жовтою пресою? Ні, я не можу так сказати просто. Ну, оцінку, дайте вашу оцінку редакції. Не можете сказати, що жовта преса, так чи ні? Ні, ну чому? Ну, ваша редакція, вона відкриває на все очі, так сказати. Як. Угу. Тому ми дивимося, слідкуємо і підтримуємо вас. Дякую, що ви нас підтримуєте.
Що б ви хотіли побажати редакції, суспільству, мешканцям громади, чиновникам Попаснянської міської військової адміністрації? Казати правду і показувати, висловлювати правду, щоб це всі бачили і думали, і знали, щоб не робили помилок і інше. Все було відкрито. Дякуємо за відповіді. Бажаємо перемоги, миру і злагоди. Навзаєм. Так я не Олександр Олександрович, це ви не за адресою. Ой, Шетілов, вибачте, Сергій Леонідович Шетілов. Шетілов Сергій Леонідович. Який ліцей? Так, оце я. 24-й. Будь ласка, відповісти на питання. Перше питання. Як ви оцінюєте законність або незаконність розпорядження номер 30 начальника Попаснянської МВА Ханатова про призупинення роботи ліцеїв і трудових відносин з вчителями? Звичайно, незаконно. Так який же тут закон? Я вважаю, що людей підтримувати треба, своїх майже, бо ми живемо в чужих домівках і платимо за квартири за ці, і як залишити без... Я в такому регіоні, ось я обійшов майже всі школи в Тернополі, роботи немає. Гаразд. А школа працює, і є показники цього, що школа працює. Так що я думаю, що Ханатов не правий в цьому. Наступне питання. Як ви вважаєте, чи публікації... Ви читали публікації редакції «Зараз інфо»? Як ви вважаєте, ці публікації редакції «Зараз інфо», на які витрачено дуже багато часу, допомогли в розголосі цієї проблеми? І в тому, що чиновники Попаснянської МВА, Ханатова компанія дали задню? Мені здається, допомогли, тільки я опасаюся, що це ті люди, які зроблять пакость ось перед 1 вересня, що зараз вони притихли, а щось надумають, і якщо буде така змога у них, то 1 вересня вони все одно не відкажуться від своєї задумки. Зрозумів. Ну, ви майже відповіли на третє наше питання, але ми його задамо. Чи вважаєте, що ваша проблема, що ми тут обговорюємо, вирішена, і вас подальшому не будуть смикати припинення? Ні, немає ніякої надії, що вона вирішена. Тому що тут скільки видно корупції, і я не бачу чого далі, не бачу цього, що це за люди у нас в громаді, що це за, звідки вони взялися, і чому вони, я вважаю, громада, вона повинна в першу чергу піклуватися за своїх громадян. Та взагалі держава складається із громадян. Не може бути держави, де нема людей. А як же людей отак от кидати на призволяще, робити бомжами, як ми вже і так бомжі, ми все залишили в попасті. Нічого немає. Дві сумки, які змогли кинути в машину і вискою, оте у нас залишилося. Так як же тепер цих людей взагалі робити бомжами? Ніякої підтримки немає. І оті гуманітарки, що вони дають, ну, вибачте. По-перше, і просрочені попадаються, а одну вермішель і макарони, ну теж їсти людині не можна, а хочеться чогось більш смачного. Угу. Так що, це так, вони собі, таким, щоб самим не припинити трудові відносини, придумали собі таку роботу. Це наша ремарка така. Так, щоб так, з ними так, не розірвали, так, не припинили трудові відносини. Вони оце імітують бурну діяльність. Питання наступне. Чи вважаєте ви, що причетні чиновники, які видали незаконне розпорядження, повинні бути покарані? Ну, а як же? Якщо ти чиновник, так ти ж, і ще повертаємось до цього, то ти поставлений в першу чергу піклуватися за людей. Все. Другого не може бути. Працювати на державу і піклуватися за людей. Дуже багато складових корупційних, дуже багато випливає навіть, ну, не спеціалісту в області юрисдикції. Я і інші люди бачать, що там не все гаразд твориться у нашій громаді. Але чому далі не бачать і... Не кажучи не тільки про нашу громаду, а й вище. Зрозуміло.
Питання п'яте. П'яте питання. Що ви готові зробити, щоб покарати чиновників і готувавших, які готували і підписали розпорядження номер 30? Ну, відповідь. Написати колективну скаргу до різних органів. Ми звернутися. Ні. Тож ви писали, так сказати, просто жал, а це до різних органів, щоб покарали цих чиновників. До різних органів. Звернутися до суду, щоб визнати розпорядження незаконних і щоб суд зобов'язав вищестоящі керівні органи вчинити певні дії стосовно тих чиновників, які таке розпорядження робили, готували, підписували. Або звернутися з особистими скаргами на дії цих чиновників. Що ви? Ви знаєте, за суд, ну це довго розмовляти, але у нас, ну якби в сім'ї були вже такі неприємності, коли жінку незаконно звільнили з роботи. Ми відхиляємось від питання, ви готові діяти далі? Я готовий захищати свої права. Давайте скажемо так. Свої права. Яким чином? Да, законним чином. Я не готовий когось там вбивати, когось там... А за чи ні? Ми ж не питаємо. От, ми ж питали відповіді. Ми законні відповіді. Захищати. Я готовий захищати любими, ну, дозволеними законними методами. І звертатися і до суду, і звертатися і з колективними... зверненням і в Міністерство освіти, і Верховну Раду, і до президента, і куди угодно. Ну як це? А хто ж? Час такий, що якщо пройшли, люди ще не розуміють, що радянські часи пройшли, що колись вроді хтось за когось піклувався. Тепер треба самому вже за себе піклувати. Правильна відповідь. Надо і щоб, як сказати, щоб упереджувати, щоб таких забаганок у чиновників не було. Трошки покарати тих, які роблять стосовно нас, суспільства, громадян, певні незаконні дії. Ну і останнє питання. Як ви оцінюєте роботу редакції зараз «Інго»? Чи не вважаєте її жовтою пресою? Ну, і щоб... я не вважаю. Жовта преса для мене це, ну, преса брехлива. Я не бачив ніяких таких якихось прецедентів, щоб сказав, що це жовта преса. Ну, деякі чиновники з другого боку барикад певного конфлікту кажуть, що ми жовта преса. Ну, і звичайно, щоб... вони ж будуть захищатись таким чином, будуть казати. Що б ви хотіли побажати редакції? Побажати терпіння, побажати здоров'я, побажати миру, і щоб все це, перемоги наші, і щоб все це закінчилося, і прийшли чесні люди в нашу країну, на посади такі відповідальні, прийшли чесні люди, і тоді все було добре. Дякуємо. Вам гарного настрою, миру і перемоги, і щоб все було гаразд в цьому житті, і ми будували справжнє громадянське суспільство. Згоден з вами. І місцеве, підкреслюю, самоврядування. На нижні ланки, тобто в громадах, у нас нема влади. Ну, влада є там державна, але... Звертаю увагу вас і суспільства, що у нас місцеве самоврядування. О, так і я це все колегам питався доказати, що не треба ждати манни небесної, що хтось колись потекло. Самим треба активно втручатися, тому воно і само... Ну, добре, ми... Всього найкращого, дякуємо за відповіді. Все. Так же і вам, до побачення. Алло, доброго дня. Доброго дня. Журналіст Володимир Хапчук, інтернет-видання «Зараз інфо». Питання стосовно ліцеїв Попасної. 5 хвилин можна? Можна. Зиміна Ольга, ваша дитина... Анатоліївна. Ваша... Анатоліївна. Ольга Анатоліївна, ваша дитина навчається в одному з ліцеїв міста Попасної, так? Да, номер 24. Ну, питання таке. Як розпорядження номер 30 начальника Попаснянської міської військової адміністрації Ханатова про призупинення роботи ліцеїв і трудових відносин з вчителями вплинуло на вас і вашу дитину, учня, ученицю? Як на мене вплинуло, ну, як сказати, дитина моя привикла, ми вже там і моя старша дитина навчалася, і молодша, не знаю, ми... Ну, як для мене? Зараз ми переселенці, як для мене? Ну, як для мене? Вона займається, мені нормально було, що вона так
свої вчителя, діти. Ні, ну що, що вам було переводитись з одної школи в іншу, і оці всі питання маєте? Звісно, ні. Ну, проблематично або не проблематично? Так, проблематично, звісно. Звісно. Я хочу, щоб вона тут навчалася, в своїй школі. Як ви оцінюєте законність або незаконність розпорядження номер 30? Про припинення? Ну, да. Я вообще вважаю, що поки зараз таке положення у нас, що я думаю, зараз цього не треба робити. Гаразд, так. Діти навчаються і хай далі навчаються. А ви знайомі з публікаціями редакції зараз інфо стосовно цього питання? Скандалу? Я дивилася, да, продивлялася. А як ви вважаєте, чи публікації редакції зараз інфо, до речі, на які витрачено дуже багато часу, допомогли в розголосі цієї проблеми? І в тому, що чиновники Попаснянської МВА дали задню і видали розпорядження номер 41 про призупинення розпорядження номер 30. Ой, Боже мой. Отак от. Все заплутано, да? Да, ні, ну в 30-му розпорядженні там призупинення роботи ліцеїв, трудових відносин і таке інше написано, а тут про призупинення, в 41-му про призупинення розпорядження номер 30. Ну от. Угу. Подобалось і чиновникам бавитися со словом призупинення. Я зрозуміла. Ну і в 45-му, виходить, вони призупиняють то, що в 30-му, да? Значить, да, 41-му призупиняють. В 41-му. Ну, все приостановлено, все, діти навчаються, вчителя працюють, так? Ну, поки, да. Ну, так це ж добре, звісно. Ну, вважаю, що... Зрозуміло. Чи вважаєте, що ваша проблема, що ми тут обговорюємо, вирішена, і вас, і вашу дитину в подальшому не будуть смикати? Та я в этом, до кінця я в цьому не уверена, тому що вже нашу школу вже пытались приостановити. При Власенко Роман наш, коли був ще в Попасній, mm-hmm. потім став, де він, в Сєвєродонецьку чи в Лисичанську. Mm-hmm. Сєвєродонецької районної адміністрації. Ну, так, Сєвєродонець. А до цього, коли він був Попасній, він вже пытався закрити нашу школу, вже це було, ми проходили, збирались батьки всі, відстоювали, він нам відстрочував вже, якби казав, що не будуть закривати, а тепер опять такі. Я думаю, що вони ще раз, мабуть, будуть. Я так думаю, що це ще не кінець. А чи вважаєте ви, що причетні чиновники, які готували і підписали незаконне розпорядження, повинні понести відповідальність і бути покарані згідно закону? Згідно закону? Ой, ну, зараз я навіть не знаю, як сказати. Покарані. Та я думаю, вже їх покарала. Я думаю, воно далі буде ще якісь розв'язки, не тільки по школам. Ні, ну, чиновники ще. Видають незаконне розпорядження. Ми вбачаємо там два порушення, дві, як мінімум, дві норми порушення статей закону. Ну, да. Вони не дали юридичну і публічну оцінку цьому розпорядженню. Ну, ми висловили свою думку. Захист, свій захист. Вони не сказали, що не порушені ці закони. Ми вважаємо, що порушені юридично. І якщо звернутися до суду, то суд, на нашу думку, може винести рішення, що вони незаконні. Це, ну, іменно... Можна незаконні. Ну, не опубліковано. Перше, не, смотрите, перше, не опубліковано. Чому ми так вважаємо? А то... не опубліковано, а повинно бути опубліковано згідно статті 15 закону про доступ до публічної інформації, оскільки це розпорядження публічної дії, воно стосується не тільки вас як батька і там вчителів, але й, наприклад, жінки, яка зараз на сносях. Вона ж теж може там, планує десь навчати свою дитину. Зрозуміли, так? Да, ну, да, і, так, да. І таке інше. Або хтось там хоче дворника в цій школі устроїтися, ну і так далі. Угу.
От, тут порушення, і вторе вони там вказували, що стаття 13 закону про, ну, про воєнний стан, там внесення, що стосовно можна призупиняти трудову діяльність. Але в даному випадку застосування цієї норми є незаконним. Ми це просписали в наших публікаціях на сторінках сайту «Зараз.Інфо». Угу. Да, почитай. Чи получається, як воно получається, що школи це іменно надо закрити було нашу 25-ю, як-то, ну, откуда брався цей вибір, з яких? Ну, да, не, це незрозуміло. І да. Чи готові ви зробити щось зробити, щоб покарати чиновників, готувавших і підписавших розпорядження номер 30? А як я можу сам? Ну, написати скаргу до різних органів, звернутися до суду, звернутися з особистими скаргами на дії чиновника. Ні, ну якщо буде або колективно з іншими батьками, вчителями так. Щось діяти. Ну, я думаю, сама я, ну, якби від мене самої не, а якщо колективно, я думаю, воно должно як-то подіяти. А як ви оцінюєте роботу редакції «Зараз інфо»? Чи не вважаєте її жовтою пресою? Ні, не вважаю, все дуже добре, молодці. А що б ви хотіли побажати чиновникам Попаснянської МВА? Ну, щоб вони думали тільки про себе. А батькам, вчителям, громаді Попасній? Ну, треба триматися, відстоювати свої права, я так вважаю. Будемо повертатися, відновлювати свої школи, це буде добре. Бажаємо вам перемоги, миру, злагоди і навзаєм. Навчитись місцевому самоврядуванню і впливати на всі процеси, які відбуваються в місцевому самоврядуванні. Дякую вам. Всього гарного. До побачення. Да, зараз попадам. Алло, да, когось. З батьків. Алло. Доброго дня. Журналіст Володимир Хапчук, інтернет-видання «Зараз інфо». Питання стосовно вашої дитини, навчання в Попаснянському ліцеї. Ви хто, батько, да? Ну. А представтесь, будь ласка. Майор Андрій Іванович. Ваша дитина навчається з одного ліцею міста Попасне. Таке питання. Як розпорядження номер 30 начальника Попаснянської міської військової адміністрації Ханатова про призупинення роботи ліцеїв і трудових відносин з вчителями вплинуло на вас і вашу дитину? Ну, учня? Как? Дело в том, что они все время же там все один клас, правильно? Все те, которые были Попасны. А он собрался закрыть эту школу, то есть кто куда. То есть надо нам искать тогда школу дети в Днепре, так же самое и остальные. Mm-hmm. Это негативно, это все негативно нам рассказывается. Mm-hmm. Будь ласка, корректно висловлюйтесь. Мы ж преса офіційно до вас звертаємось. Як ви оцінюєте законність або незаконність розпорядження номер 30? Незаконно. Угу. Ви знайомі з публікаціями редакції «Зараз інфо»? Ні. Тоді відпадає питання, як вплинуло. Чи вважаєте, що ваша проблема, що ми тут обговорюємо, вирішена, і вас, і вашу дитину в подальшому не будуть смикати? Ну, якщо школа залишиться, то, звісно, не будуть смикати. Я вважаю, що це буде намного проще нам в дальнейшому. Чи вважаєте ви, що причетні чиновники, які видали незаконне розпорядження, повинні бути покарані, відповідати по закону? Да. Що ви готові, як батько, зробити, щоб покарати чиновників, готувавших і підписавших розпорядження номер 30? Ви, извините, я від цього далекий, значить, від цього. Ні, згідно законодавства, написати колективну скаргу до різних органів, да, або особисто, да, звернутися, да, до суду.
звернутися з особистими скаргами на дії чиновників там до різних інстанцій. Що саме? Ну, надати скаргу до різних інстанцій. Зрозуміло. В дальнішому такого не було з остальними школами, тому що їх багато школ таких. Що б ви хотіли побажати редакції, мешканцям громади, вчителям, батькам ліцеїв і чиновникам Попаснянської міської військової адміністрації? Це закінчилося, він. А поясніть, що, ну, що саме? Щоб війна закінчилась, щоб стало все на свої місця. Ну, ми це розуміло, але ми зараз частне питання приватне стосовно шкіл і учнів, і вчителів вирішуємо. От в цьому питанні, що б ви хотіли побажати, або окремим групам... Щоб всім було, щоб всі залишились при своїх містах, ось що я побажаю, блін. Щоб нікого не увольняли, нікуди школу не забирали, блін, не сокращали, блін. Тому що діти-то залишилися. Я розумію, там деякі поїжджали там за границю, але у нас немає такої можливості, ми залишимося при Україні, блін. Дякуємо. Перемоги, мири, миру і злагоди вам бажаю. І вам теж. Спасибо. Алло. Алло, доброго дня. Доброго. Журналіст Володимир Хапчук, інтернет-видання газети «Зараз Інфо». 5 хвилин вашої уваги можна? Стосовно... Жуланова Алла... Так, Вікторіна, так. Ваша дитина навчається в одному з ліцеїв міста Попасної. Стосовно питання стосовно цього розпорядження номер 30 і скорочення там чи перевод дітей, призупинення роботи ліцеїв і таке інше. Питання таке, як розпорядження номер 30 начальника Попаснянської міської військової адміністрації Ханатова про призупинення роботи ліцеїв і трудових відносин з вчителями вплинуло на вас і вашу дитину, учня, ученицю? Ми були заспокоєні цим, так як діти навчаються дистанційно. І по поверненню додому ми хотіли продовжити навчання в своєму ліцеї. Угу. Ну, зрозуміло, що тобто ви там переживали в цьому питанні. Чи... Ну, як усі люди переживають. Я зрозуміли. А як ви оцінюєте законність або незаконність цього розпорядження номер 30? Ну, моя оцінка стосовно це, звісно, було б не справедливо по відношенню до дітей і до вчителів. Тому що при такому положенні всі залишилися без копійки. Лишити заробітної плати, а діти право на отримання знання, ну, я вважаю, що це неправильно. А ви знайомі з публікаціями редакції «Зараз Інфо» стосовно, ну, розпорядження цього конфлікту публічного? Ні, не була знайома. Не читали. Зрозуміли, почитайте. І... Добре. Так, чи вважаєте, що ваша проблема, що ми тут обговорюємо, вирішена, ну, ваша і вашої дитини? І вас, і вашу дитину в подальшому не будуть смикати? Там було повідомлення на батьківських зборах, що призупинене це розпорядження, що наш ліцей не будуть закривати. Так, але ключове слово «призупинено». Його ж завжди можна відмінити. Таке розпорядження. Я не знаю, що в точності, ну, сказали, що не будуть закривати ліцей, а призупинене чи зовсім скасоване, не можу знати. Точності не будуть стверджувати. Ну, ліцей залишається працювати. Угу. Дякую. Чи вважаєте ви, що причетні чиновники, які видали незаконне розпорядження, видали, підписали, готували, повинні бути... притягнути до відповідальності і покарані по закону? Якщо це було правопорушення, то, звичайно, повинні відповідати за свої вчинки. А що ви готові особисто зробити, щоб покарати чиновників, готувавших і підписавших розпорядження номер 30?
ну, ви можете запитати безпосередньо, я так розумію, це Анастасія Ігорівна дала мій телефон, що я зі свого боку наполягала директора нашої школи, ну, звертатися, щоб ліцей наш не був закритий. Одна, мабуть, із багатьох батьків цього закладу. Ми, мабуть, не зазря вам дали мій телефон. Я так розумію. Ну, ви готові написати колективну скаргу до різних органів, звернутися до суду, звернутися з особистими скаргами на дії чиновників? Це було моє перше, як кажуть, бажання батьків висунути колективний від батьків, від вчителів запит і пригласити наукову канату для пояснення, чому наш заклад закривався. Я ж кажу, одна із багатьох, яка виступала за це, і я що вам дали мені помову. Чи ви всі батьки описуєте? Ну, стараємося вибірково всіх і важко... Ні, ключове слово – це вибірково. Ні, я вам розкажу. Усіх це майже фізично неможливо, по різним причинам, це раз. Друге, це якщо ми опублікуємо все, що тут нам розказують, ніхто такі великі об'єми інформації дивитися, читати, слухати не буде. Ні, ну просто більшість мають бути опитані, і я рахую, що безпосередньо ще треба запитати директора школи і завуча школи, щоб вони безпосередньо... А ми вже це зробили, ми це директорів ми вже спитали. Я питаю донести до них питання. Що б ви хотіли побажати чиновникам Попаснянської міської військової адміністрації з цього приводу? Що я можу побажати? Щоб зберегли всі навчальні заклади, так як багато людей, багато дітей мріють повернутися в своє місто і навчатися в своїх ліцеях і відновлювати своє місто, так як наш ліцей безпосередньо стояв на лінії вогню. В нашому ліцеї безпосередньо є, чи був, може він зруйнований, обеліск дітям, які загинули в Великій Вітчизняній війні. Багато хлопців положили своє життя. Зрозуміло. А що ви хотіли? Я розумію, що вони повинні відновити його, і щоб наші діти повернулися у свій заклад. А що б ви хотіли побажати своїм колегам, батькам і вчителям стосовно? Батькам і вчителям я їм бажала і закликала їх підтримувати своїх дітей, не стояти осторонь, а захищати свої права і права своїх дітей. Відстоювати. Дякуємо, бажаємо вам перемоги, мира і злагоди. Дякую. І місцевого самоврядування, щоб воно у вас запрацювало. І приймайте в цьому участь. Я думаю, тільки не за свої кармани, а за життя ще людей. І відбудову свої громади. Дякуємо. Всього доброго. Всього найкращого. Дякую. Алло. Алло, доброго дня. Добре. Журналіст Володимир Хапчук, інтернет-видання газети «Зараз інфо». Анатолій Вікторович Гуптов, директор 25-го ліцею. Декілька питань можна. Так, будь ласка. Питання перше. Як ви оцінюєте законність або незаконність розпорядження номер 30 начальника Попаснянської міської військової адміністрації Ханатова про призупинення роботи ліцеїв і трудових відносин з вчителями? Ну, на мою думку, цей закон чи розпорядження є незаконним і упередженим. Це моя думка. А ви знайомі з публікаціями «Зараз інфо» стосовно цього питання? Я знайомий, але, скоріш за все, частково, тому що не маю я Зрозуміло. Можливості. Так. Як ви вважаєте, ці публікації редакції «Зараз інфо», на яку витрачено дуже багато часу, допомогли в розголосі цієї проблеми і в тому, що чиновники Попаснянського МВА Ханатов
і інші дали задню і видали розпорядження номер 41. Про призупинення розпорядження номер 30. Я вважаю, що це так зіграло важливу роль. На мою думку, так. Чи вважаєте ви, що ваша проблема і вчителів, що ми тут обговорюємо, вирішена, і вас подальшому вчителів не будуть смикати припиненням трудових відносин і видавати в подальшому протизаконні розпорядження і поплюжити вашу честь і гідність? Я вважаю, що на цьому все не закінчиться. Це тільки призупинення, як написано, призупинення на призупинення. Тому надалі ми чекаємо інших дій з боку засновника. Чи вважаєте ви, що причетні чиновники, які видали, готовили і підписали незаконне розпорядження, повинні понести відповідальність, бути покарані? Згідно законодавства? Ну, на це питання, скоріш за все, може відповісти тільки людина, яка має юридичну освіту. На жаль, я такої не маю. Але питання дуже цікаве. Чи готові ви зробити щось зробити, щоб покарати чиновників, привлекти їх до відповідальності, які готували і підписували розпорядження номер 30? Кожна посадова особа несе відповідальність за свої дії. І якщо ці дії є протиріччям до діючого законодавства, то, звісно, кожна людина несе за це відповідальність. Ну, готові написати особисту скаргу або колективну до різних органів суду, начальників ми різних рівнів? Ми такі скарги, вибачте, перебуваю, ми такі скарги, оскарження писали, і писали оскарження на ту відповідь, яку надав нам очільник, а очільник надав відповідь там дуже неправдиву, про те, що ми не приймали ніде участі, ми написали таке оскарження, де розповіли, що наші діти протягом навчального року приймали участь в яких конкурсах і підтвердили це сертифікатами. Таких конкурсів було не менше, ніж 25. Ці конкурси ми можемо показати сертифікати про участь наших дітей в цих конкурсах. І ми це зробили і надіслали відповідь нашому очільнику. Надалі, на жаль, ми таку відповідь ще не надали, але в нас є бажання надати її і нашому очільнику області, і написати міністру про те, що в даному випадку те, що відбувається, воно не відповідає дійсності. І те, що розповідають, що наш заклад ніде не приймав участь і що він був таким, а став таким, це теж не відповідає дійсності. Ну, в тому запереченні ви, можна сказати, оскаржували розпорядження номер 30 і відповідь самого Ханатова. Але в даному випадку ми вас питаємо, чи готові ви написати колективну або особисту скаргу до різних органів і звернутися до суду? Так, так, ми маємо такий намір звертатися до суду. Якщо нас не почують на рівні, то ми працюємо над тим, щоб звернутися до суду за оскарженням даного рішення. Ну і не тільки оскарження, а щоб чиновники понесли відповідальність, так? Ну, в разі, да, якщо за свої їх незаконні, то незаконні так, вони повинні нести. Незаконні дії повинні бути відповідальні, так. Да. Угу. І таке питання. Як ви оцінюєте роботу редакції? Чи не вважаєте її жовтою пресою? Редакції зараз інфо. Особисто я не вважаю редакцію жовтою пресою, тому що інформація, яка висвітлюється, вона дійсно відповідає тому, що відбувається в суспільстві. Тому особисто моя думка, я не вважаю, і не тільки я, і мій колектив, який я очолюю, теж не вважають редакцію газети і жовтою пресою. Ну, питання за межами цього опросу. Ви знайомі з журналістськими стандартами і журналістською етикою?
Ну, скоріш за все, не в тому обсязі, якому, скоріш за все, потрібно. Журналісти, ну, зрозуміло. Тобто, ну, на вашу думку, ми виконуємо журналістські стандарти є? Я вважаю, що особисто ви виконуєте. Чому? Тому що це питання дуже нагальне було для нашої громади, і, скоріш за все, ніхто його не підняв. Я більше скажу, в нашій громаді існують видання, які мали назву героїв одного героя, потім це були не Вєсні Попасний, а Дурєвєсник, тому що там відображалось тільки хвалебні оби керівництву, більш нічого, а нагальні питання не піднімалися, а навпаки обходились всі кути. В вашому випадку, я думаю, що так. Ви підняли це питання. Дякуємо. Мали дякувати вам за те, що ви маєте в собі і честь, і гідність, і відповідальність. Дякую вам. Дякуємо. І останнє, що б ви хотіли побажати редакції, громаді, вчителям, чиновникам Попасної? Я хочу побажати, в першу чергу, всім перемоги, а в другу чергу хочу побажати тому, щоб кожна людина на своєму місці виконувала відповідно до закону свої обов'язки. І це головне на даний момент. А в умовах військового стану, я так вважаю, що ці питання набирають сили декілька разів. Відповідальність і брати на себе відповідальність. А головне, я вважаю так, що питання, яке підняли, воно не стоїло того, що це було. Це було рішення більш упереджене і не можу ще назвати незаконне, але якщо б звернутися, можливо, було до самих вчителів, то я впевнений, вчителі підсказали рішення цього питання набагато швидше. Тим більше, я знаю, що ту ціну, яку вони озвучують, вона значно менша. Ну, Ханатов озвучив, що якоби не вистачало в бюджеті 6 мільйонів гривень. Це неправда. Різниця між 30, що треба, і 24 субвенція дана. Ну, це, от послухайте, ми ж можемо з вами, вже якщо ви не запишете, поспілкуватися. Ні, я ж представився як журналіст, ми все для публікації готові. Так, я вам хочу сказати, що особисто за свій навчальний заклад там не вистачало, наприклад, порядка 880 тисяч, 20% – це така сума. Таких закладів в громаді було 6, але вони менші. А це означає, що їм коштів було менше. Так от, якщо 800 помножити на 6, це брати наш великий навчальний заклад, то таких коштів потрібно було 4,8, ну максимум 5 мільйонів. 5, але не 6. Якщо є заклад у нас такий, як 21-й, він зовсім нічого не економив. І якщо ви бачили, там сума сягає 380 чи 370 тисяч. Всі заклади економили кошти, а цей заклад у нас він знаходиться в такому пріоритеті по відношенню до очільника. І усіх визиває багато питань саме чому. І не тільки визиває, а тут є і відповіді. Чому очільник так відноситься до закладу освіти, який не надає ні знання, нічого, але ж отримує нагороди. Нагороди без якоїсь там перемоги. Нагорода без перемоги. Це зрозуміло. Так. Дякуємо за відповіді. Так. Перемоги вам, миру, злагоди вам. І натхнення, порозуміння в громаді. Так. Дякуємо вам, дуже дякую. На все добре. Стоп. Алло. Алло, доброго дня. Доброго дня. Журналіст Володимир Хапчук, інтернет-видання газети «Зараз інфо». Наталія Вікторовна Ксенофонтова, директор 24-го ліцею. 5 хвилин вашої уваги, можна? Да, добре. Питання.
Питання. Як ви оцінюєте законність або незаконність розпорядження номер 30 начальника Попаснянської міської військової адміністрації Ханатова про призупинення роботи ліцею і трудових відносин з вчителями? Ну, він же там відмінив це розпорядження. Ну, він призупинив, а не відмінив. Ну, ви вважаєте законне, незаконне? Ваша думка? Вже... Або... Моя думка такова, що як би зараз припиняти будь-які угоди з працівниками, ну, це не дуже добре, тому що в цих складних умовах опинилися, це по-перше. А по-друге, там велика проблема в фінансуванні. Велика проблема в фінансуванні, тому що не вистачає коштів за освітню субвенцію на зарплату вчителям. Угу. Тому десь нам прийдеться якось економити, чи сидіти без збереження, заробітної плати, ну, а більше ніяк ти зекономиш, ніяк. Ви знайомі з публікаціями редакції «Зараз інфо» по нашому обговорюємому питанню? Ну, по розпорядженню номер 30. Так, да, читали. Читали, так. Да. А як ви вважаєте, чи публікації редакції «Зараз інфо», на які витрачено дуже багато часу, допомогли в розголосі цієї проблеми? В тому, що чиновники Попаснянської МВА, Ханатова компанія і інші дали задню і віддали розпорядження номер 41 про призупинення розпорядження номер 30. Ну, я не знаю, чи ви допомогли, чи не допомогли, але при зупиненні цього розпорядження, він же щось там написав, що вони будуть шукати там щось інше, може, чи додаткове фінансування буде саме на зарплату вчителям. Дякуємо за відповідь. Чи вважаєте, що ваша проблема, що ми тут обговорюємо, вирішена, і вас подальшому не будуть смикати... А ваших учителів не будуть смикати припиненням трудових відносин і видавати подальшого. Я не вважаю, що ну, дайте проблема вирішена. Я зачитаю повне питання. Чи вважаєте, чи ваша проблема, що ми тут обговорюємо, вирішена, і вас подальшому не будуть смикати припиненням трудових відносин і віддавати в подальшому протизаконні розпорядження і поплюжити вашу честь і гідність? А у нас питання до всіх таке. До всіх однакове. Такі, да, питання, да. Я не вважаю, що це вирішена проблема. У нас проблема в тому, що якщо будуть діти навчатися, то вся субвенція освітня, вона ну, якби надається на кількість дітей. Якщо будуть діти навчатися, звичайно ж проблема буде вирішена. Буде витрачати коштів, може це буде якось по-іншому ну, розсмотрено саме в нашому міністерстві, може на нашій саме території ці окуповані, додаткові виділені якісь кошти, буде вирішуватися ця проблема. Але якщо фінансова проблема не буде вирішена, то звичайно ж і наша проблема вона залишиться. Ну, якщо фінансово, тоді ви раз затронули цю фінанси, дуже багато у вас звучить таке питання. А це основне питання. Голова Попаснянської МВА бере субвенцію 2 мільйони гривень, майже передає Сєвєродонецькій райдержадміністрації на закупівлю автомобіля. А міг це не робити? Ну, я не можу і вирішити сказати. Питання з вчителями хоч частково вже на 2 мільйони гривень. Ну, він же ж передавав які кошти. Це кошти. А закупівля оцих модульних будинків на 15 мільйонів гривень, яке суспільство не може зрозуміти і стосовно якого йдуть зараз процеси, можливо, процеси про відмінення цих закупівлі цих модульних будинків. От. Ну, якщо вирішать, що це незаконно, то... Ні, ну ви кажете, що от грошей нема, гроші є. Вони почомусь, ну, непонятно, не зрозумілі речі витрачаються, а на вчителів не витрачають. Це органи, якщо є ці гроші саме. Ми говоримо про гроші освітньої субвенції. Саме ті гроші, які виділяються нам на заробітну плату, вчителям. А ті гроші нашого місцевого бюджету, ну що я можу сказати? Я ж не фінансист, я не знаю, ну, як виділяється. Питання вчителів. Інформація була прозора, розумієте, якби вона опублікувалася. Скільки зайшло коштів освітньої субвенції на вчителів. Ми ж не бачимо це. Це просто ми знаємо зі слів, скільки там нам зайшло, скільки там нам не вистачає коштів. Тобто, якщо б це було прозоро для всіх, то ми бачили реальний результат того, що відбувається. А так, це все просто слова. Дякую. Ну і чи вважаєте, що чиновники, які причетні для...
які готували і видали, підписали це розпорядження, повинні понести відповідальність, покарання згідно закону? Тут цим займаються компетентні органи. Я не можу на яких висновках робити саме від себе. Дякуємо, гарна відповідь. Угу. Що ви готові зробити, щоб наказати, покарати чиновників, готувавших і підписавших розпорядження номер 30? Написати колективну скаргу до різних органів, звернутися до суду особисто або колективно, звернутися з особистими скаргами на дії чиновників до різних начальників і органів? Поки це якби розпорядження, воно відтерміновано чи скасовано, поки ми зараз займаємося тим, що ми збираємо наших дітей з різних куточків, багато повертаються за кордону дітей. І нас питає, щоб зберегти наш контингент учнів, оскільки можна більше їх зберегти. Якщо ми збережемо і буде таке відношення, звичайно ж, ми будемо далі кудись звертатися. А поки от так, як є у нас. Дякуємо. Як ви оцінюєте роботу редакції «Зараз інфо»? Чи не вважаєте її жовтою пресою? Та ні, ну ви ж займаєтесь своїм питанням, якби допомагаєте людям, тому... Ну, жовта преса, це ж, ви розумієте, це таке питання, жовта преса. Це фотографували і підтверджені факти виклали, ось це жовта преса. Якщо у вас підтверджені факти, то яка це жовта преса? Працюйте. Дякуємо. І що б ви хотіли побажати редакції, мешканцям громади, вчителям, батькам і чиновникам Попаснянської МВА? Хотіла побажати, щоб скоріше мир настав і закінчилася війна. І всі ми працювали, були працевлаштовані, тому що нікому ми не потрібні, крім нашої Луганської області, крім наших шкіл, крім наших дітей, наших батьків. Дякуємо. Перемоги, миру і злагоди. І вам теж. Порозуміння в громаді Попаснянській. Так, да, порозуміння і в громаді. І головне, щоб було самоврядування. Да. Всього доброго. І вам теж.